одна поліція приїде в садик. Є смішок. Садик не давай, з мене пусто давай. Нікуди ти не поїдеш, я в міліцію приїжджу. Нікуди. Ні, сказали по телефону, тільки що балакав з диспетчером. І сказали, приїде ще одна поліція. Сказали вам нікуди не їхати. Ваші номерні знаки вказані, ви нікуди не їдете. Садик нікуди не поїде, пизда вам буде зараз. Знімай, нікуди. Чекай, Владик, чекай, зараз пизда вам всім буде. Пизда, коли на вас там пизда буде. Ви лучше захватуйте тих, кому, хто вам гроші дає. Ви захватуйте тих, хто вам дає гроші, а не тим, хто вам гроші не дасть. Бо ви поліція, я знаю яка. У нас багато... Куди ви будете їхати? Зараз приїде ще один наряд. На вас уже, на поліцію. Ви стоїте тут. Утік, так? А ніхто не втік. Він в дворі взагалі був. Ти його з двору витягнув. Ти зайшов в двір. Чого ти в двір зайшов? Від мого двору хлібіня. Де постанова є? Зайдеш в постанову. Заїхали в двір і що? І ти з двору витягнув. Вашої постанови. Чоловік утік, будучи затриманим. А скільки ти не був? Де ти затримав? З двору? Хлібіням, я сказала, нахуй відсиля. Нахуй! Так. Пиздеці нахуй, нікуди, блядь. З єбіням. Паша, сходи до малої, бо мала плаче. Вони мені дитину підараси перелякали, блядь. От піди, підараси. Піди, бо вона плаче там. Сука, гандони, блядь. Сука, блядь, дитину перелякали, йолопи, блядь. Козли. Іди бігом, де ти дитина, бо мала плаче. Це, сука, таке робити, блядь. Я, сука, це заповню. Я це все зняла, дивіться, що наша поліція робить, блядь. З двору він мене витягатиме. Ти мене, блядь, на трасі бачиш, куди мене, блядь, витой? Штраф зроби за прицеп 200 рублів. Ну яке ти маєш право мені пиздувати в глаза хуйню всяку, блядь? Хто ти такий, блядь, що ти мені хуйню в глаза, блядь, пиздував? Оце все знято, блядь. Оце все знято. Хто ти такий? Ти ж нуль без палочки, блядь. Ти ж нуль без палочки, блядь. Вибирайте ваші вираження. Да, я вибираю ж ти те, що ти роби, блядь. Що вона? Да. Я розкажу. Били, ти мене, сука, падла, це все знято. Єсть, як ти мене пхав. Ні, балакай з ним нормально. Та я це все виложу сьогодні в ЦОС. Я це сьогодні все виложено буде, бо воно все знято. Що ти мене з двору витягнув. З двору, як ти все знято. Що ти з двору витягнув? Уїжджа, уїжджа, гандон, уїжджа, дивіться, блядь. Пішли Владіка ловити, блядь, щоб Владіка не той. Шукай, щоб він той, Владіка, дивися, щоб не дали. Нора, заховайся, Нора! Паша, вернися, хай вона вернеться, йди її забирай. Нора. Що вони просто случайно побачили прицеп, він не просматривав. Як ви вже повернули. Я вам ще раз кажу, давайте все. Один, будь ласка, давайте, розкаже хтось. Я. Я вас слухаю. Їдуть машина з Катерини, їдуть вони без маячків із Китаю. А хто за рулем машини був? По чому суть? Вони не знають, спитайте їх, хто був за рулем. Вони ж не знають. За рулем, я маю від за ці незаслуговим авто. Ні, за нашою машиною ви спитайте, хто за рулем був. Вони вам не скажуть, бо вони не знають, хто. Хоча заламували Кирила. Давайте, спитайте, не хто був за рулем. Віта, розказуй ситуацію. Розказуємо, що? Ну, коротше, я кажу, ну, це ще сімка, ну, їдемо вже, спускаємося. Воно ж, коли їдемо, прицепа того возика ззаді не видно. Він пустив до нічого, він дробний. І не собирали. Ну, коротше, яка різниця, то не суть.
їдемо, повертаємо, і в нас ворота відкриті, і завертаємо. Коли він же ж... Женя, хорош уже оцей безпритіл. Ні-ні, підожди, Саш, хай розказує. Я сюди приїхав, не сварити. Все, так, давай, хай він розкаже. Розказуй, Віта, розказуй. Вони ж представили, ззаді побачили прицеп. Включаємо свої рамечки, один раз піль-піль, закінчується маневр, остається машина в дворі. Виходимо, машина заїхала в двір? Машина заїхала, тоді включення має. Тихо, зараз. Віта, не кричи! На вулиця бачила, сусіди всі бачили. Владик стояв на дворі, як це було. Ну, що ж, нажив, треба... Спокійно розказуй. А ми ще спокійні, то що ми в дворі. Я кажу, Кирюхи, якщо щось вже причеплять, то той прицеп, що вже зняли, ну, що на, я за прицеп, той. На прицеп, кажу, мені 400 рублів той штраф. Ой, хай пишуть. І я йду, розгружаю машини, ну, там банки, коротше, їдемо, чи той. Кирюха, це бідамечко своє, а вони, типа, не покорили. Не показують, не представляються. Ні жетон. Да, ніхто нічого не дав. І без жетона, кстати. Ну, зайшов в двір оцей чоловік, я не знаю, хто він. На ньому не було познавательних. Зараз вона вийде, чи я вийду. Значить. Він не знав, то він не спитав ні права, ні на машину документи. Мама на той возок і є права, і взагалі номера лежать у машині. Він не спитав цього. Понімаєш, нічого не спитав. Ну це взагалі. Коротше, я ж розвертаюся, коли розвертаюся, а вона його хряк-хряк. Отак, обоє, блядь. Хряк, пшак-пшак, і витягують з двору. Я так все нафіг бросаю, біжу за ним. Хлопці, що ви робите? Ну, ключиця, блядь, кушатку. І цей просить, не трогайте мене, бо в мене ключиця. Не тільки після больниці, так. Да. Не трогайте мене. Такі їм там хер, їм похай. Вони мене об машину. Коли Владик побачив, вони там стояли, їдуть сюди, кажуть, хлопці, верніть його туди, де взяли. Ви його витягли з двору. Не кричіть, розказуйте. Я вас... Вона просто така емоціональна. Ні, та я б'ю без... Ви його... Тут же ж Владі каже, отстаньте, я нікуди... Саш, підожди. Я слухаю дім. Майте повагу. Каже, що отстаньте туди. Коли малий же ж, то це ж серед волі, це ж все ж робиться. Малий вискакує, що ви робите? Ви не маєте цього права робити туди-сюди. Коротше, витягують і вкидати хоч як машину. Ні, так ти скажи, що бризгали ж малого. Конечно, малий тікав. Йому туди зібрали бризкати. Владіку набризкали, цьому як набризкали. Віта. Віта Миколаївна. Вікторія Миколаївна. Значить, ви заяви звертатися будете? Так, да, в прокуратуру писати. Звісно, я на прокуратуру писати. Можете в ДБР, можете ну, в НАБУ. Ну, так підождіть. От, тепер ви як поліцей, ви являєтесь замісником. Я поясню. Він теж постраждав. Ні, так я пострадавший. Вони його били, вони є на відео, як били. Віта, не кричи, спокійно балак. Якщо будете писати заяву, підійдіть до наших поліцейських. Олексійович, де він тут? Де Костенко? Ром, іди сюди. До Олексія, а я питаю до його. До Романа Олексійовича зверніться заявою, він надасте за даним фактом свої пояснення. Якщо ви бажаєте звернутися заявою, будь ласка, ну так я хотів вам, ви як начальник їхній, начальник оцих громадян чи поліцейських. Я під'їжджаю, я бачив те самого начальника, як то. Я бачив, як вони різко стали і побігли сюди в дві. Минут 5 їх не було. Я трактор стою. Я не видержав, думаю, що вони там роблять. Сів у москвича і під'їхав усюди. Виїжджаю, вони пруть оцього чоловіка, заламаного, бо там морда, там в нього спухла, а то отака, квадратна морда. Кажу, ви що робите, куди його притягли? Він каже, для вияснення лічності. Кажу, ви з двору, кажу, його притягли. Владислав Олексійович. Владислав Олексійович, будь ласка. Потім на мої всі запитання, так до мене були спецзособи примінені. Він отак. Рот йому не закривати. Що не покора була? Не кричи, Віта, спокійно розказуй. На вимогу, згідно пункту правил 2.4, пред'явив водійське посвідчення. Мовчать, а ну закрив, закрив, балакаю. Спокійно балакаю. А ви пред'явили своє, успіли? Так ви просто то написали, так просто, щоб якось викрутити. Нічого не підписуй. Номер телефону нам надасте своє, чи не надасте? Не надамо, нічого має. Номер телефона немає, без телефона ходю. Чоловік офіційно працює? Не працює і не працював. Штрафа не буде, що оплатити. Заплатите ви за нього. А чи ви в чому питаєте? Не мені ж платити. А чому? Ну, за рулем не віду. Ти тут остався, взагалі, на цій довжності.
Я решить. Конечно, решить. Ми доб'ємося. Ти просто не знаєш, з ким ти зв'язався. Яка була? А де вони були? А де вони? А де вони законні? Ти побив двох людей. Хорошо. Хто? Дитині. Оце усі двоє. Саш. А ти що не доторкуєш, чи що? Ну, я привиконання службу. А де жетон? Де твій жетон? Де твоя? Де? Де? Покажи. Откуда я знаю, хто ти такий? Яке нахуй за три часу? Хто ти такий? Жетон, де? Ні. Що ти пояснив? Ні, в тебе його не було. А ти чого? Чого ти знайди? Чого він так? Чого він так? Ви хочете сказати, що коли я зайшов до вас у двір, у мене не було. Так а де? Так а де? Яке право ти мав заходити в двір, блядь? Ну, так а де? Яке? Та ти його повинен... Постановлення, дружотне переслідування. Постановлення. Ти повинен був той жетон шукати свою минуту. А ти його не шукав. Читай 31. А як же ти раз до дитина з вікна може побачити? А як же за територію, блядь? Якщо ти, сука, сам тільки сказав, що він, блядь, з прицепом зачепив. Я вас розумію, кажу, ну так такого ще, ну такого ще зрап. Дії поліцейські ми кваліфікуємо тільки після того, як комісія зробить висновок по службовому розслідуванню відповідно до дисциплінарного статуту, який у нас закріплений наказом, який прописаний у нас чітко і в законах України про національну поліцію. Тобто, в будь-якому випадку, ця подія не залишилась без уваги, ця подія у нас зараз знаходиться під службовим розслідуванням. Ми розслідуємо дану подію, як надзвичайну подію, пов'язану з діяльністю особового складу. Так само зараз триває перевірка з приводу того, що один із учасників подій отримав тілесні ушкодження, матеріали направлені до Державного бюро розслідувань. Це... Продовжуйте. Дані матеріали направлені до Державного бюро розслідувань і за результатами їхньої перевірки буде прийматися рішення. Ну, в принципі, те, що от зараз я готовий був вам сказати, я вам повідомив. Якщо є питання, будь ласка, почергово задавайте, я буду на них відповідати. Можна представитися? Заступник начальника Дніпровського районного управління поліції, Дорош Роман Васильович, підполковник поліції. Посвідчення я зараз... Не надо. Відповідно до 18 статті Закону України про національну поліцію, я представляюсь. Можете зафірмувати? Спасибо. Але ви мають право працювати далі? А? Мають право працювати далі? Вони зараз працюють. На даний час всі особи не знаходяться на робочих місцях. Вони перебувають один в сімейній відпустці, інший у простій відпустці, які вони рапорти, на які вони подавали, заздалегідь. У нас зараз процедура заздалегідь подання. А від роботи вони не відсторонені? Да, від роботи не відсторонені, так? На час проведення службового розслідування вони від роботи не відсторонені, вони перебувають у відпустках. Ну, відпустка, відсторонення, від роботи – це різні речі. Визнається головним управлінням області, який за їхнім рапортом узгодженим і погодженим заздалегідь. Тобто вони зараз перебувають не заднім числом, ми не зможемо написати заказ на часом в головному управлінні поліції. Вони за... Але ж відпустка оплачена. Так, підождіть, якщо вина цих поліцейських буде доведена комісійно під час проведення службового розслідування, то до них буде вжиття усіх заходів реагування дисциплінарного, адміністративного, кримінального. Я не відповідаю, якщо є питання, яке чи? Ні, не відповідаю, якщо вбивця, це їм розрішено вбивця? Відповідно до чинного законодавства, а саме закону України про національну... Вони там вже дочку мою кинули об машину. Що це таке? Що це за цирк? Іще раз скажу, я іще раз вам повторюю. Усі їхні дії перевірятимуться
під час проведення службового розслідування. А ким будуть перевірятися? Ким? Царичанським? Ні, комісією, комісійно. Комісія складає? Складається з представників Буковського районного управління поліції. І з залученням відповідних фахівців. Що запланував собі на сім'ї? В межах чинного законодавства. У нас є полиція. В межах чинного законодавства не всі розуміють, чи які строки. Перший строк у нас до 30 діб, якщо не потребує додаткової перевірки. Якщо потребує додаткової перевірки, за мотивованим рапортом ми або подовжуємо службове розслідування, або його припиняємо. В будь-якому випадку ці питання усі... Я перепрошую, там можна усі почути. Дивіться, ми зараз, я перепрошую. Вони давили людей в селах і тепер пішли за гроші в отпуску сидять. Ребята, давайте, якщо хочуть господин офіцер, намагаюся встановити, коли ми отримаємо інформацію щодо результатів службового розслідування. Це ви можете звернутися за результатами про службове розслідування як до Дніпровського району управління поліції, так само і сюди, до відділення Царичанського, тобто ВП-11. Тому що в будь-якому випадку в висновку буде прописано результативна частина. Не раніше 30 днів. До 30 днів. Не пізніше. До 30 днів. Ну, звертатись такою. Через місяць фактично з часу подій. Так? Учасників подій повідомлення про дану яким чином? Ті, хто зазначений. Ні, я кажу, учасників подій. Так само це вони як будуть повідомлені. Або поштою, або як чомусь звернути. Тут ж питання ще в чому. Влада шукуваюча кримісля в Державному бюро розслідування. Можливо, ми закриваємо службове розслідування до висновку Державного бюро розслідування. Тому що якщо ці факти у нас встановлюються через ДБР, то ми, звичайно, їх долучаємо. Не можемо закривати. Тобто ми не тримаємо. Або закриваємо, виділяємо. Закриваємо розслідування до того, як на нас використовується державне бюро розслідування. Є випадки, коли державне бюро розслідування як виправдовує, або навпаки визнає винними тих чи інших посадових осіб або громадян. Але ж ви ж зазначаєте, ви ж, я так розумію, а хто місцевий? Хтось з Кам'янського, ви, напевно, напевно, так. А хто місцеві, хто приймав участь? Я приймав участь. Це постраждав. Питання. Ну, зараз бюро розслідувань подали документи, ті, що ти зараз розглядаєш. Ще люди побачили цю проблему, тому що проблема не моя і не то, це вже проблема нашого району. Ще доходять люди, підходять, які були схожі факти, не просто то, а їх факти. Я зрозумів. Давайте зараз долучили. Без питань, дивіться, я ж хоч під камерою. Хоч окремо, хоч на звернення, в будь-якому випадку, хто б не звертався, в будь-якому випадку ми це реєструємо. Я вам відкрию, можливо, таємницю, а можливо і факт, тайну, що поліцейські свої діяльності керуються Конституцією, закон, наказ. Правильно? Якщо Конституцію ми цитувати не будемо, там дуже багато пунктів, вони загальні, і в кожному пункті ваших обов'язків прав є пункт, окрім випадків, передбачених законом. То є ще закон України про національну поліцію. Де визначено, хто такий поліцейський, його повноваження, його права, не тільки 35, це зупинка транспортного засобу, там підстави 11 пунктів. Тому, в будь-якому випадку, якщо поліцейський, знаходячись на службовому місці, під час виконання своїх службових обов'язків починає виконувати свої службові обов'язки, то відповідно до 62 статті закону України. Ні, ну вони чітко виконали обов'язки свої. Ми бачили всі на відео. Ми ж даний випадок, я ж вже сказав, проводимо перевірку. Комісія буде приймати рішення, винні чи не винні. Відповідно, я вас перебив. Продовжуйте далі по поводу обов'язків поліції.
обов'язки поліцейські, він виконує, але в нього є і гарантії виконання його в поліцейських діяльностях. 62 статті закону України про національну поліцію, де чітко зазначено, що під час виконання службових обов'язків поліцейський є законним представником держави. Його вимоги законні обов'язкові для виконання. І якщо в законний спосіб поліцейський подає сигнал зупинитися, перевірити документи, якщо виникає питання по поліцейському, то, будь ласка, фіксуйте «Алло 102». У поліцейських є на бодікамері з самого початку, як було все происходило? Бодікамери працювали у поліцейських? Є запис, відеозапис, який буде долучено і надано громадськості, який, якщо ви хочете зайти, я вам просто напишу. А кому надо? Ну, може, потерпевшим. Я думаю, що... Зачекайте, будь ласка. Як отримати цей запис? Ну, я ж кажу, по-перше, відповідно до 945 наказу, ця інформація, яка стала відома під час службової діяльності, є службовою. І розголошенню не підлягає, але підлягає розголошенню відповідно до діючого законодавства. Ну, за ні, ну це ми поняли. Якщо ми є поняли. Учасник події, як, відносно якого ця подія стосується безпосередньо... Вопрос можна задати? Так що ж ви все це саме? Я відповім, можна? Та ну я вже зрозумів, що все у вас в течение 30 днів, жалоби, ДБР і все остальне. Це люди поняли. Ні, так я кажу, люди просто хочуть розуміти зараз на даний момент, скільки це буде продовжатися. Дивіться, якщо сколько это будет продолжаться в течение многих там лет или там пару лет? Дивіться, ну, интересно знать. Ну, вы ответьте, випадок, пожалуйста. Конкретный выпадок. Можете чисто по-человечески ответить, можете по закону ответить. Сколько это будет продолжаться? Это же не одно видео есть связано с Тарачанкой. Дивіться, подии повязаны сотрудники полиции беспределя. Якщо громадян не порушують закон адміністративний, кримінальний, то ці громадяни повністю захищені законом. Якщо не починають порушувати, то до них вживаються поліцейські заходи, превентивні, перепрошую, і інші. Скільки це буде продовжуватися? Вибачте, безпреділ поліції з Тарачанки. От просто вопрос по-чоловічески. Хто заставляє пити за рулем? А хто? Ні, заставляють виражатись нецензурною лайкою. Зачекайте, будь ласка. Заносить тебе з непошкодження. Послухайте, будь ласка, уважно. За ложим тебе в дурі на землю і це все приводить. Це так, послухайте, будь ласка. Скажіть, хто проводить інструктаж? А хто, скажіть мені, будь ласка, дозволяє не зупинятися такі самі починені. Поданий сигнал про зупинку. Ви схему бачили лично? Ви схему лично бачили? Схему затримання цієї машини. Ви бачили відео, коли затримували? Да, я в коли світ. Автомобіль заїжджав і зачепив колесом навіть свої ноги. Ну і що? Ну і що? А підождіть, да, якщо автомобіль, поліцейський, це не значить, що треба заходити в частну собственність. За це треба ламати задовго. На даний момент не було його, який за рулем не був. Водій заїжджав, зачепив свої ворота. Це є в правилах 35 статті, як причина для зупинки? Є причина зупинки. Він їхав. Причина 10, 11 причин для зупинки є. У нього була причина для зупинки. Послухайте, будь ласка, уважно. Послухайте. Не вилажували. Послухайте, будь ласка. Так, скільки раз було всього? Він що? В законі України про національну поліцію є поліцейські заходи примусу. І хто створює дворі? Єдинственно сказала, вийди з двору. Ти в мене в дворі. Послухайте, будь ласка, я думаю, на бодікамері це буде. Послухайте, будь ласка, уважно. Ну не треба оці лежити. Послухайте, будь ласка, уважно. Слухайте, що їм лапа вони. До закону України про національну... Відповідно до закону, поки не доведена вина, ну, яка вони мали право, мені не пред'явивши ніяких доказів про порушення, або ще пред'явивши доказів. Як вам можна було пред'явити, якщо ви втікали? Якщо це ви були за рулем? Там на відео зазначено. Я ж кажу, я зараз вам покажу. Послухайте, будь ласка, уважно. Давайте я вам все скажу. Послухайте, дайте я щось скажу. Дивіться, в законі України про національну поліцію зазначено, є поліцейські превентивні заходи, це ті, що є зупинка з транспортного засобу, перевірка документів і все інше, інше, інше. І там так само зазначено проникнення до житла. Там так само пункти є. Это мы уже все слышали. Хорошо, человек, я извиняюсь. Полицейские заходы примут. Мы все это слышали. Там, это все мы знаем, это все мы в курсе. Подождите минутку, пожалуйста. Полицейский полицейский цим керується, там є і застосування. Це ми теж слышали. Сили спеціальних засобів. Господин офіцер, ми це теж слышали. Вам чоловік
я извиняюсь, подожди, вам человек задал вопрос, вы на него не ответили. А чего вы тогда заслуживали спецзаходы и заламывали? Вы просто ответьте на вопрос, сколько это будет продолжаться. Все. Беспредел. Беспредел. Патрульной полиции. Подводят людей, ломают кости, вон стоит человек, еле-еле на два. Вот женщина сзади. Сколько будет это продолжаться всего лишь? Что самое? Беспредел. Вы посмотрите потом, что самое. Не видели, что... Ну вот много видео, когда ломают просто. Видео есть, ну ё-моё. А чего вони їдуть під маячки? Во-первых, вопрос. Ви мене не слышите. Їм можна їдну, вони не патрулювали. Вони їхали така ж машина, як і я. І втричі дальше від мене, що я спокійно вспіваю двір їхати. Ну, я розкладу, що було. Вона була. Вони їдуть, як я. Чого вони не патрулювали? Нічого. Якби, послухайте, вони вже їдуть за мною. Послухайте, якби вас переслідував на власному транспортному засобі, невизначеному як поліцейський. Якби ви не могли розуміти, що за вами їде поліцейський, то без питань. Вона не обязана бачити, що їде поліцейський. Чоловік їде по дорозі, ні, ні більше, ні менше. Він подавав світ. Це буде видно на бодікамері. Завершав маневр. На основі заїхав він. Ви кажете, ми їх не можемо устранити зразу від роботи, від нічого. Ви, це що ж ми вже... Я розумію, ваші пояснення були долучені. От зразу ви їх в отпуск. Можна? Не перебивайте. Не перебивайте мене, пожалуйста. Не треба ніяких відпусків, устраняйте їх від роботи. Устраняйте їх, ніяких діл. Люди всі хочуть знати, скільки це буде продовжувати. Що саме? Відсунення від роботи. Безпрєдєл. Ізбієння граждан. Сколько будет продолжаться? За что? Крутили и с газового баллончика запрыгали лицо. И что вы чините? Если он не был за рулем, а была за рулем его женка. Что не разобрались, то был за рулем? Да, действительно. Если они должны были. Если они кажут, что тикали. Хорошо, нет вопросов. Что не разобрались, то был за рулем. И крутили. И то же дальше. Послухайте вы меня. Вы все время послухайте. Дайте я скажу. Це все. Вони тоді начали доказувати, що на дорозі. Це все бачила дитина в вікно, злякалася. От менша плакала, хлопчик вискочив, що ви робите папі. Мені хочеться вопрос задати Лабунцю, якого тут немає. Що б він робив з дитиною, школяром? Якого він послав? Запшика, хотів питався запшикати очі. Дитина злякалася, почала тікати до себе. От, а він гнався. Він гнався. Він гнався. Що б ти Лабунець робив? Він як бити до того. Що б він робив? Він не добив, що моя дитина втекла. Він не доглав дитину. А що він зробив? Ну ви бачите, це вже не боїш. Застрели, не застрели, це нічого страшного. Так не застрели, якби він мене застрелив, я б уже не бачив. Ви розумієте, я вибачаю. Так ви захищаєте поліцію і свої. Ви відправили в отпуск. Як вони могли совпасти в той момент в отпуск? Вони перевисили. От давайте я зразу. У нас є порядок виходу в відпуск. Покажіть, пожалуйста, цей увесь список, коли ви маєте право. Ви це підробили. Є графік. От народ требує відстранення. Що робити? Ще раз кажу, є графік. Покажіть графік. Не представляючи ж двір до мене, то вони мають право. Це не тільки мені, це всім громадянам. Покажіть графік. Не питаючи ваше право. А якщо це моя заруха? Ви маєте право зараз показати. Послухайте, я зобов'язаний виконувати першу Конституцію, Закон України про національну поліцію, діючі законодавства і накази, які є офіційні. В Конституції написано, що ми маємо право захищати себе. 945 наказ. Відповідно до цього наказу, уся інформація, яка стала відома під час службової діяльності, є службову інформацію. Розголошенню не підлягає. Лише за зверненням можете написати колективне звернення і тоді наш... Давайте писати колективне звернення. Приглашайте нас туди. Напишемо. З колективом всім. Хто захоче, тот заявлення і напише. Или коллективное звернение. Вот сейчас каждого. Так, каждый хочет написать. Без питань. И просто все, и все равно вопрос остается открытым. Когда это прекратится, когда
будут люди спокойно здесь ездить и ходить, а не бояться полицейских, всего лишь навсего. Якщо люди не порушують законодавство, вони захищені законом. Так у полицейских все порушують, получается. Якщо люди боятся ходить вообще по вашей царычам. Хорошо, такой вопрос. Сейчас здесь все врут, получается? Почему? Ну почему? Это же все опаздывают, да? Все спокойно ходят и не боятся полицейских. Якщо є питання, якщо по приколу приїхали сюди. Ми конкретно не нервничайте. Ми самостійності піднімаємо того громадянина. Ми в общому піднімаємо. Ось люди їхали з Бабайківки, з усіх. Вони бояться їздити вообще по дорогам. І ви їх закриваєте. Я розумію, я собі всі чули. До мене зателефонував мій товариш, який обробляв земельну ділянку напроти. У нас є в селі такий, ну, негласний ЦУЗ, типа, ну, як поліція в селі, в нас один чоловік дуже боїться поліції. Він отак, він не п'є ніколи, але як він бачить, вони вмудряються йому за п'янку статтю влупити. Він просто їх боїться, в нього руки трясуться. І такий він дзвонить, поліція в селі. Ну, кажу, і Бог з ними, що до поліції. Вона, кажу, мені без радості. І отак каже, кажу, йде вони, їздять тросою. Каже, коли він оце, в ході цього телефонного розговору, каже, зараз должні б, каже, причепитися, зупинити керівку. Кажу, чого? Каже, а ну, в нас там машини часто не їздять. На момент, я ж отак стою на дорозі, це 300 метрів. Вони, дивлюся отак, повертає керівку. І за ним, і так, ну, доїжджаючи до свого забору, я бачу, що поліція теж зліта. І ще й по телефону це время. Я так бачу, що ж вони тут. Він заїжджав в двір, мені вже не видно. Воно так, двір у нього втоплений, не видно, чим вони займаються. Поліція стояв поперек дороги, відкриті двері, і побігли до нього в двір. Ну, минут 5 я простоя. Думаю, ну, інтересно, чим вони там, що вони йому клають. Ну, натура така. Під'їжджаючи до двору, я побачив, що мого товариша, сусіда, поліція наділа вже наручники, вже в нього наручники. От таке лице завбільшки. От, ну, я думав, його побили. Коли як після цього балончиком вони скористалися. І пруть з двору, і заворіть його пруть на дорогу. Я їм кажу, що ви робите? Давайте визивати поліцію. Яке ви маєте право з приватної власності витягувати громадянина? От, ну, яке? Вони, то я взяв керівку під руку і держу. Не даю їм садити мене, кажу, визиваємо поліцію. Сам чого я не подзвонив у поліцію, я не можу зараз дзвонити. І штурлянина, ну, це ну, не дуже людей виходить. Вони в цей момент, ну, перепалка, що це все йде. Один з поліцейських повертається, і отак я стояв якраз іззаді. Вони мене відштовхнули ззаді, він мені... Ну, не знаю, я думав спочатку, він чимсь стрельнув і вибив мені. Ну, як потім це примінив спецзасіб. Прямо в очі отак. Ну, не то, що, ну, отак розстояння, ну, рядом. Вони бризнули мені в очі, всадили мого сусіда і заходилися. І тут слово, от вуха ж не відбило, очі то да, ну, вуха ні. Каже, і цього мудрого забираємо. Бо для вияснення його, зачем я приїхав туди машиною, для вияснення моєї особистості. Я приїхав транспортним засобом. Документи в мене і в момент, як ми ото бурюкалися, вони ось лежать. Ви в мене їх спитайте, я вам їх покажу. Це їм без різниці. Потім вони побачили, запшокали мене ще раз балоном і збили з ніг і почали надівати на мене наручники. Я вважаю, що це ну, на основі чого? До цього вони мені жодних під... Нічого взагалі. Я як громадянин, як простий громадянин, я маю право обороняти громадян. Я вважаю, це неправомірні дії. Яка там у них до цього була перепалка, не перепалка, яке ви мали право, як ти його з двору перед цим побив? Отут, що в мене в голові. Думаю, зачем ви його відлупили в дворі і тягнете на дорогу? Виясняти там, не виясняти. Моя пропозиція була визвати поліцію. Вас потім не затримували нічого. А, ні, ну потім же ж збіглася вся вулиця, там багато людей збіглося. Збіглися ж усі. Я втік огородами. І за мною один із поліцейських гнався. І є свідок. Я не знав, що він є. Я бачив ту жінку. Він за мною кричав: стій, стріляти. Він хотів ще мене застрелити, як я від нього тікав. Ви розумієте безпреділу цієї поліції? Це ж не те, що так просто. Це свідки є, це розжизні. Селяни зуміли це все діло задокументувати. А оцей безпреділ у нас постійно. Постійно вони нас наклоняють, б'ють. І в случай чого подавайте за...
А оце зараз розслідування триває, і вас вже опитували? У мене оце подав я заяви на ДБР, подав на ту і подав на прокуратуру. І жодної організації за 6 днів на нинішній момент до мене не телефонували вчора, по-моєму, і з прокуратури, і з Петоли. А в нас тут молодіжна 18, а де ви проживаєте? Спитали мій одріж. Все, більше ніяких дій. Нічого ніяк. Вони мені жодних дій на той момент. І те, що я почав вже ж до поліції звертався неоднократно. Вони його, кажу, він в четвер і в п'ятницю, цей екіпаж вийде на роботу. Вони просто улибають. Вийде на роботу, їм дадуть табельну зброю, і ми зустрінемося десь в глухому місті. Який буде результат? Я прохаю, відстраніть їх від роботи на время розслідування. Може, я неправомірно свої дії, я не спорю. Ну, на мій погляд, вони загрожують моєму житті зразу. Вони не устранені. А тепер же ж ми бачимо, що вони вспіли заяви на... І совпало так, що як оцей інцидент, і ми всі пішли вже в відпустку. Ну, це покривательство звише, генералом покриває їх. Оце все діло покривати, щоб не дало розгласка. Роблять обратно із селян лохи. Я їх на місці десь руководство покриваю, щоб нікуди не виплати. Начальник поліції на наші запитання. Ну, я нічого не можу, все там прокурор, все. 30 днів будуть, не прокурор, а генерал. 30 днів будуть розслідувати отут. Потім 30 днів ще передавати в ДБР, потім ще... Так а як мені 60 днів жити? Ну, вони... Люди при ісполненні, які в любе время можуть мене, і повірте, підробити, якщо вони підробили вже, що вони в відпустку, то підробити те, що я на них напав, це для них весь світ. І вони будуть два свідка, я буду зовсім не живу. І все. Ну отут, в чому обурення, отут, і це не разова подача, це не разу у нас відбувалося. У нас це відбувається стабільно. Стабільно вони села отак відбирають, просто зупинив і ти повинен. На тракторі я рухатись теж вже не можу. Вони, оце я й не в'їду, не власне. І починається. Справний він, несправний, починається все там. Я вже проходив, що вгодно. Вже їх слухав з любих тих. Потім в кінці. Ви самі господарюєте? Да. У мене свої паї, я там, ну... Кожний виживав в селі, як ми. Вони, і саме головне, що мене оце, щоб прекратилося. Якщо ви не згідні, звертайтеся в суд. Суд у мене не мій, суд не безкоштовний. І я не на зарплаті. Мені потрібно працювати, щоб виживати. А вони в суд. І суд же ж не так, що ага, ось на таке число відбудеться суд. Ні, він так не відбувається. Він розтягується, затягується і так далі. Вони так мені, от на автомобілі, оце ж не раз, це ж за чого, зо мною лише, стоять брезовики, він і зробить. Вони довели, що їх нема, визвав повторний наряд, ті тікають, слідуючі приїжджають. І вони, так відповідь правоохранителів, чи ну секунд 20, в мене свідки є, в мене пів села свід. Так а може ви їх самі встановили, поки поліція оце ті поїхала, а ми приїхали, ви встановили. Я отак, ну ви розумієте, до речі пропав. Кажу, я більше з вами балакати, заяви, то я написав на неправомірну дію. Ну це все без розниці. Відкриваю електронний кабінет водія. Носіть протокол, 340 гривень. Ви не згодні до суду. Ну я не юрист. Мені, щоб туди звернутися, всі оці вопроси будуть стояти першу інстанцію 6 тисяч гривень. Зараз усі скажуть, так там тільки позовна і все. Ні, без юридичної допомоги робити там нічого, буду винувати я. На компенсацію, ну юристи беруть собі, я ж це їхня, від 20 до 25 тисяч гривень, щоб апеляційний подати. Як ми прості громадяни, це можемо робити. І Бог з ним, я готовий це платити. Так це розтягується на года. Це года. І поліція, їм не важливо, їм головне успіти зафіксувати. Такий самий у мене був інцидент з поліцією, зафіксований. Щас напишемо. Такий самий інцидент був. У мене є свідчення в лікарні. Перебиваючи своїм транспортним засобом, мене вкусила за ногу. Ну, ви болівище. Ви стаєте. Я не ставав з машини нічого. Я став і зразу ногу. Я не став. Получилось так, що я на перекрестку. Машин стоїть, 40 машин в окрузі на перекрестку. Убивають тільки мене поліція. Чого мене? В нас у Цибульки. Автомайстраль Південь. В нас там був майновий ліс, КСП Приорільський, який був не розпайований. І вони... Це наказання?
ну, негласне ЦУ зробили тут. Ну, коротше, я їхати не можу. Вони мене за любий варіант починають. Там поставили вопрос. Там 7 мільйонів гривень должно було в Могилівську громаду бути компенсації за той лінь. Зробили все. Я до останнього воював. В кінці дійшло до того, що поліція розслідує. Що вони розслідують? Вони в кінці на мене вже заяви составляли. Приїжджають, не фіксують ні пеньки, нічого. Фіксують мене, що я неправомірно там визвав поліцію. Ні, ну це, оце чим займається? І вони кажуть, ви нам не вірите, от ви нам, це ж не ідентичність, це тільки по мені. А оці всі люди, в них же ж усіх теж ж така інформація. Дякую.